Друзі, ви знаходитесь в Music Room. Кожен, хто хоча б раз чув композиції The Hard Kiss, не залишився байдужим і закохався в їхню творчість. А фронтвумен гурту складно не запам'ятати. Харизматична й амбіційна Юлія Саніна вже давно є улюбленицею публіки. Для когось вона взірець для наслідування у музиці, для когось – у житті. І це цілком природно. Ще у 21 рік дівчина з музикальної київської сім'ї заснувала гурт, який зараз має мільйони прихильників по всій Україні. Саніна в українському шоу-бізі вже майже 20 років. У ранньому віці Юлія виступала в дитячих гуртах, а також співала сольно. Вперше на телебачення майбутня фронтвумен засвітилась у 2006 році. Тоді вона була учасницею телевізійного шоу «Хочу бути зіркою» на 1+1, де дійшла до фіналу. Тож року стала солісткою гурту «Sister Siren». У університетські роки Юлія часто записувала бек-вокальні партії для українських і російських артистів. Згодом познайомилася з музичним продюсером Валерієм Бебком, який працював на телеканалі MTV Україна. Разом вони заснували дует Val & Sanina та випустили декілька російськомовних треків. Спершу ми робили музику форматну, таку, яку могли взяти на радіо. Тоді Val працював на MTV, і ми мали якесь уявлення, як має звучати популярна музика. Та коли ми почали робити таку музику, зрозуміли, що це не подобається нам самим. Це занадто кон'юнктурно, форматно, бо ми слухали іншу музику. І настав такий момент, коли ми зрозуміли, що ми ще молоді, у нас ще є достатньо часу на експерименти. Ми вирішили дати собі декілька років. Згодом їх помітили продюсери Володимир Сивоконь та Стас Тіунов. Саме вони були впевнені, що гурт має виконувати пісні англійською мовою та орієнтуватись на захід. Назву обрали завдяки друзям, які помітили, що в піснях є щось дуже солодке, немов поцілунок, і щось хардове. Тієї ж осені гурт випустив декілька пісень і записав дебютний відеокліп на пісню «Baby Lon». Також у кінці жовтня 2011 року The Hard Kiss виступили на розігріві британського гурту Hearts. До кінця року вони випустили ще один кліп під назвою «Dance with me», що отримав ротацію на провідних музичних каналах. Колектив швидко здобув популярність та низку нагород як в Україні, так і за її межами. Вже тоді Саніна активно експериментувала зі сценічними образами. Далі у Hard Kiss почалось дуже активне та насичене життя. На початку 2012 року вони стали учасниками французького фестивалю «Medium». Експерти премії «Юна» номінували гурт одразу в двох номінаціях – «Відкриття року», а також «Найкращий відеокліп». І Hard Kiss отримали свої заслужені нагороди. Їх перший сольний концерт відбувся в Києві в Зеленому театрі 18 травня. Це був справжній музичний перформанс, який можна було побачити лише один раз. Як зазначав сам колектив, таке більше не повториться. Восени 2013-го Hard Kiss записали і випустили свою наступну композицію – «Shadows of Time», яка стала саундтреком до фільму «Тіні незабутих предків». Яскравим завершенням цього року стала презентація відеокліпу «Tell Me Brother». Сюжет торкнувся гострих соціальних тем, зокрема, теми насильства. Перший студійний альбом «Stones and Honey» світ побачив у жовтні 2014-го, в день великого шоу гурту. Цей рік для Hard Kiss був досить емоційним, адже трагічні події в країні надавали нових напрямів для пісень. Відповідно, на фоні цього з'явилася композиція «Прірва». Ірина, я тебе боюсь.
2015-й був роком творчої перерви. Але в грудні в своїх соціальних мережах гурт поділився міні-альбомом «Cold Altair» з головною піснею «Dr. Thomas's», яка відображає головні речі в житті кожної людини – віру в прекрасне та шанс, яким обов'язково треба скористатись раз у житті. А вже на початку 2016 року Харкіс повідомили про рішення взяти участь у відборі Євробачення з піснею «Helpless». Цей період був піком популярності для гурту, а також сповнений творчістю. І хоча музиканти були наближені до першого місця, Україну на Євробаченні представила Джамала. Музиканти не стали засмучуватися. У 2017 році вони презентували своїм шанувальникам альбом, який отримав назву «Perfection is a Lie». Цією платівкою гурт підбив підсумки останніх 2 років життя. У 2018 року дискографія поповнилась 3-ю за рахунком платівкою. Йдеться про альбом «Залізна ластівка». За словами самої Юлії Саніни, платівка дуже правильна з погляду створення та концепції. Пригорнись до мого серця і відчуй, що там нема. Це також і перший альбом, левова частка хітів якого написана українською. Адже починав The Harkies з пісень англійською, бо хотіли спробувати себе на міжнародній арені. Але це виявилось не так і просто. Та й команда зрозуміла, що не збирається емігрувати, тому обрали локальний шлях. Ось що на це казала Юлія. Ми побачили, що українськомовні пісні на концертах слухають краще. Коли пісні співають разом з нами від початку до кінця. Як би ми не любили з вами англомовну музику, але коли ти розумієш текст від початку до кінця, він тебе зачіпає більше. Пісня «Журавлі», що стала хітом альбому, принесла гурту премії «Юна» і «Золота жартиця». Цікаво, що написала її Юлія за 20 хвилин у готельному номері. Ще одна вокально складна пісня в альбомі «Кораблі» теж виборює звання абсолютного хіта. Текст Саніна написала в 19 років разом із Валом, але тоді пісню поклали в шухляду. Знайшли її через багато років, коли переслуховували демки. Як розповідала Юлія, пісня так запала в душу, що вирішили дописати приспів та зробити аранжування. Тим більше, що вона не втратила актуальності, а значить житиме довго. Звучання альбому «Залізна ластівка» стало більш електронним, а лірика стала інтимнішою. Музиканти порівнюють цю платівку з космічним кораблем, який тримає чіткий курс, і водночас образом жінки. Адже легкість та свободу гурт поєднав зі сміливістю та силою. Пісня-мелодія стала основою майбутньої концепції всього альбому. У 2021-го колектив відзначив 10-річчя та поповнив дискографію новим альбомом «Жива і незалізна». За концепцією він повна протилежність попереднього «Залізна ластівка». До нового альбому увійшли вже відомі пісні, на які були зняті кліпи, та 4 нових треки. Тут знову відчувається експериментальне звучання року, електроніки та навіть джазу. Ти не впізнаєш мене. Ловіть декілька цікавих фактів про гурт. Юлія як вокалістка, а Вал як гітарист стали постійним складом проєкту. Інші ж музиканти приєднувалися тимчасово. До того ж, вони вже як декілька років одружені та мають дитину. Хоча зараз не обходиться без чуток про їхнє розлучення. Але обоє артистів це не підтвердили.
Наступний факт. Якось картки запропонували виступити на підігріві у гурту «Плесібо». Тих самих, про яких ми вже знімали випуск. Але гурт відмовився, оскільки цю пропозицію вони вважали принизливою. За роки існування колективу учасники встигли здобути низку музичних премій, а також виступити на одній сцені з такими зірками, як гурт «The Prodigy», «Enigma», «Marilyn Manson» та гурт «Deftones». Тому, мабуть, зрозуміло, чому грати на підігріви їм не захотілось. До речі, минулого року Юлія Саніна вчергове яскраво заявила про себе усій Європі, адже стала ведучою Євробачення 2023, яке відбулось у Ліверпулі від імені України. І завдяки цьому цьогоріч артистка отримала престижну нагороду «Бафта» в номінації «Найкраще шоу наживо». Зараз «Хардкіс», як і весь український шоу-біз, переживає не найкращі часи. Важко не помітити, що вже майже два роки гурт представляє тільки одна особа – Юлія Саніна. Я проти тебе стою, все пригадую та розумію все ясніше. Не пробачаю того, хто зраджує місто, наповнилося. Виникає логічне питання – а де зараз її чоловік-гітарист Вал? Чому він зник? В кліпах, кадри яких відзняті за кордоном, він присутній. І дії гурту все більше підтверджують чутки, що Вал нині живе не в Україні. А Юля у медіапросторі максимально оминає питання щодо нього та взагалі чіткого майбутнього гурту. Наразі не можна точно сказати, що все йде до закінчення ери The Hardkiss. Адже нещодавно гурт випустив новий, неймовірно емоційний кліп на композицію «Тільки там». Як зазначили шанувальники колективу, відео було зняте у найкращих традиціях The Hardkiss. У відео присутньо багато символізму. За словами Юлії, кліп є певним щоденником історій, які вдалося зібрати за останні півроку. Отож, The Hardkiss стали свого роду феноменом на українській сцені. Тяжке звучання музики, вражаючий вокал і нестандартні сценічні образи привернули велику кількість шанувальників і також забезпечили популярність гурту. Сподіваємось, The Hardkiss не зупинятиметься на досягнутому і продовжить радувати усіх нас новими якісними треками. Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту музику та не забувайте ділитись своїми улюбленими виконавцями в наших соцмережах. Побачимось!